Скоротимо дріб м квадрат мінус МН поділене на Mn. Отже, для початку ми можемо винести у чисельнику М за дужки. М дужках залишається m. Знаменник переписуємо без змін. Ми бачимо, що у чисельнику та знаменнику можна скоротити М. Скорочуємо. У чисельнику залишається M-n, а у знаменнику N. Отже, ми скоротили цей дріб.